Привіт, друзі, камради у Шуківці, хто займається копом. Вітання всім. От, вибрався сьогодні на коп. На таке от чудесне місце. Біля костелу та замку. Замка, на жаль, не видно. Костел там трохи видно. Копаю на поле. Поле вже ворене. Зразу дві ямки викопав. В одній ямці була монетка, а в другій гудзик. Знахідки хороші. Виглядає це якби один крейцар 1859 року. Цухран хороший. До колекції. І гудзичок такий обломаний. Є там якась надпись. Поки що невідомо, що це, треба чистити. Вперед! Ось, друзі, випав сигнальчик. Чітко 28. Я вже достав. І що у нас тут проглядається? Це монетка. Гелери. Гелери, два гелери. Року поки що не видно. Стан, очевидь, хороший. А рік це, друзі, 1912. Стан хороший, але треба чистити. І буде супер монета в колекції. Йдемо далі. Привіт, друзі. Знову находка. Випав такий медальйончик. Красивенький. І щось там не є герб. Треба чистити. Друзі, випала монеточка маленька і, вочевидь, срібна. Що це, ще непонятно, не зрозуміло, треба почистити. Чи що покажу. Друзі, випала монеточка, один крейцар 1851 року, стан хороший, піде до колекції. Попала монеточка, це є один крейцар 1800 року. Досить ще в стані. Ну і чи що покажу. Ось знову випала монеточка. Один крейцар 1881 року. Такий ось
реверс. Досить ще в стані, треба чистити.